Para! Chama o nosso pronto! Me dá para levar! Ó, chama ele que me dá. Oi, Poné! Poné, ó, deixa! Oi, Poné! Oi, ele quer! Кинув кілька вантажівок. Влада закрила для морського транспорту протоку Босфор, яка перетинає місто, і скасувала паромне сполучення. Кілька авіарейсів перенаправили до найближчих Анкари та Ізміру. О, ей, вайва.